так ми живемо. Все старе, вибачайте. Спасіба хазяївам, все нам пооставляли. Олені Білостоцькій 49 років. Понад 20 з них вона прожила у селі Приморське Херсонської області. Олена каже, переїзд до Чернігівщини планували ще до повномасштабного вторгнення, бо чоловік має тут роботу, займається перевезеннями. Хотіли продати будинок у Приморському і придбати житло на Чернігівщині. Але витримавши півроку окупації, жінка все покинула і виїхала. Три сумки, вишивки взяла свої, бісер, взяла попугая. Ну, там пару тряпок та й все, що я могла більше взяти. 40 блокпостів проїхали, там страшне. Звісно, їх дуже багато, ціна нашої перемоги дуже буде тяжка, але ми вистоїмо. Знайомі порадили село Рівнопілля. Кусочок города посадила, якусь закаточку зробила, мені треба село і люди. Я от така. Ми все время в селі. Чоловік, звісно, міста хотів. Олена з чоловіком вже майже місяць як власники однокімнатної квартири на 40 квадратних метрів. Купити її змогли завдяки обласній програмі кредитування для жителів сіл. Нам дали 300 тисяч на 10 років під 3%. І ми маємо раз у квартал платити. Ну, звісно, ми його будемо швидше виплачувати, тому що це в наших інтересах. За словами Олени Білостоцької, 300 тисяч гривень їм вистачило на придбання квартири. Оформлення документів оплатили самі. Заступник директора обласного фонду «Власний дім» Андрій Ільченко розповідає, що кредити можна оформити на 20 або 30 років під 6 чи 9% річних за 8 напрямками. Нове будівництво – до 400 тисяч гривень, купівля житла – до 300 тисяч, добудова чи ремонт – до 250 тисяч. А також будівництво, добудова або реконструкція підсобно-господарських приміщень – 100 тисяч гривень максимальний кредит, будівництво інженерних мереж – це опалення, інженерне мережі, водопостачання, водовідведення, газифікація житла до 100 тисяч гривень. І також ще один популярний кредит – це розвиток особистого селянського господарства. Сума до 150 тисяч, терміном користування до 10 років. Андрій Ільченко каже, обов'язкова умова для отримання кредиту – проживання та робота у селі або на території громади. Сплата за кредитом відбувається раз у квартал, тобто 4 рази на рік на рахунок фонду. Щоб одержати кредити, треба звернутися до місцевої ради для отримання від них клопотання. Підбираю документи, звертаються знову до нас і укладаємо кредитний договір. Ми робимо переговірну перевірку, виїжджаємо на місце проживання такого позичальника, спілкуємося з органами місцевого самоврядування, дивимося помешкання, де він проживає, воно чаще за всього піде в іпотеку, в заставу тоді. Таку процедуру застосовують, якщо розмір кредиту перевищує 100 тисяч гривень. У решті випадків треба двоє поручителів. Переселенка Олена Білостоцька розповіла, щоб купити власне помешкання, зверталася до банку, але там не посильні відсотки у порівнянні з програмою «Власний дім». Ми, якщо візьмемо цю суму, там нам чуть ли не мільйон треба виплатити. Там дуже великий процент. Ми зверталися, ми ж думали ж швидше, щоб самі, ну, збирали, ну, бачимо, що не підсильно. На сільські кредити цьогоріч в області спрямують 12 мільйонів гривень. Це фінансування з державного, обласного та місцевого бюджетів. Планують надати близько 60 нових позик. Нині уклали 8 договорів на 1,5 мільйона гривень. У разі, якщо людина невчасно платитиме внески, гроші примусово стягнуть через суд, каже Андрій Ільченко. Випадків, коли у людини забирали житло за 25 років дії програми, не було. А проблеми з виплатами внесків мали 2% позичальників. Альона Марчан, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.